А 1632 року в Києві було засновано Києво-Могилянську академію. Запозичивши досвід братських шкіл, у навчальному закладі була вибудована система наукових викладів. Рівень освіти та науки в Могилянці не поступався тогочасним найліпшим європейським університетам. Студенти вищих курсів навчання вивчали аж 3 роки філософію та 4 богослов'я. Навколо академії згуртувалася тогочасна наукова еліта – Інокенцій Гізель, Йоанникій Галятовський, Лазар Баранович та інші. Їхня наукова діяльність сприяла збагаченню і розвитку української науки. Багато дослідників вважає, що синопсис, нарис з української історії, котрий використовувався як підручник не тільки в Україні, а й в Росії, був складений Інокенцієм Гізелем. На тривалий час Могилянка стала потужним осередком науки не лише в Києві, а й на всіх українських землях. Дуже довго академія була єдиним науковим закладом Східної Європи. Підхід до науки в закладі базувався на принципах просвітництва та гуманізму. Це були ті знання, які передавались через книжки, не через експерименти, а через книжки. Могилянська академія залишається, якщо сучасною мовою казати, це гуманістичного спрямування навчальним закладом. Це не означає, що там не вивчали математики, геометрії, того, що можна назвати зараз природознавством, астрономію, тобто не давали якихось знань про світ, про його функціонування, про організм людини або що. Ці знання, звичайно, давали, але в рамках інших курсів. Наприклад, математичні знання отримали в рамках курсу риторики. Особливо велику увагу приділяли вивченню мов. Коли Єрусалимський патріарх відвідав Київську колегію, писав, що тут працюють викладачі високого мистецтва, які навчають допитливу молодь слов'янській мові, як властивій народові, та латині, як необхідній мові. Від самого свого створення Могилянський колегіум взяв на озброєння як головна мова, мова навчання – це латина. Ну, треба пам'ятати, що це мова освіченої Європи тогочасної, і це, до речі, один з інструментів, який потім робив вихованців Могилянського колегіуму людьми, по суті, однієї культурної комунікації і дозволяв легко здійснювати освітні мандрівки, звичайно, ті, хто мав на це кошти. Вже в 18 столітті в навчальній програмі з'являються нові європейські мови – німецька, французька, найостанніша, до речі, з'явилася російська. За півстоліття після того, як тут німецьку почали викладати. У Києво-Могилянській академії навчалося чимало студентів, котрі в майбутньому стали вченими мужами і зводили фундамент української науки. Це й Симеон Полоцький, котрий здобув славу письменника та богослова, Саміло Величко – історик, Григорій Брайко – перекладач і видавець, і, звісно, Григорій Сковорода – видатний український філософ. Його постать заслуговує на те, щоб докладніше розказати про мислителя. Хлопчик народився в містечку Чорнухи Лубенського полку в родині козака. З дитинства він виявляв схильність до навчання та мистецтва. Хлопчина ходив на навчання до дяка, котрий допомагав йому опановувати науку українською мовою. А ще грав на сопілці та, за спогадами сучасників, співав у церковному хорі приємним голосом. Згодом цей такий голос міг допомогти зробити йому кар'єру при дворі імператриці. Проте все склалось інакше. Однак про все по порядку. У 12 років Григорій вступив до нижчого граматичного класу Києво-Могилянської академії. Він мав в ідеалі 4 роки навчатись в граматичних класах, потім перейти в однорічний клас піетики, потім в однорічний клас риторики. Потім йшло дворічне навчання філософії, ну і за це все за бажанням, значить, і 4-річне навчання теології. Не так давно мені в документах, які не стосуються академії, стосуються Києва і життя на Подолі, вдалося знайти цікаву фіксацію про те, що один із мешканців Києва-Подолу, значить, міщанин, заборгував гроші якомусь студенту Григорію Сковороді. Чи це був той Григорій Сковорода, значить, і якими коштами він диспонував, даючи в борг, сказати важко. Однак юнак на другому курсі перервав навчання, бо поїхав співати до придворного хору імператриці Єлизавети Петрівни. Там Григорій дуже швидко дослужився до чину придворного уставника, тобто диригента. Однак тяга до науки та рідної землі взяли верх, і юнак, облишивши блискучу кар'єру, повернувся в Київ. Він ще не раз буде повертатися до цього міста, але далі Григорій Савич виїхав до Угорщини у складі комісії з доставки токайського вина для імператорського двору.
Повернувшись з-за кордону, Сковорода почав працювати викладачем в Переяславському колегіумі, одночасно займаючись наукою. Однак через те, що викладаючи, він ніколи не користувався традиційними підходами та методикою, його звільнили. Його біограф Ковалинський якось натякає, що, можливо, це були заздрощі і конфлікти із вищестоячими начальниками, так би мовити. Він взагалі був диваком дещо, як на такі загальноприйняті уявлення. От, наприклад, якщо дійсно мала місце його репліка, коли йому пропонували стати ченцем, а багато професорів справді були ченцями, уявлення таке було, що викладацтво і чернецтво – це речі дуже поєднувані, так? То, мовляв, чернецтво – це стовп церкви, то він ніби відповідав трохи навіть зверхньо, що там і без мене стовпів вистачає, чи вистачить вас стовпів. Після цього Григорій Савич знову повернувся до науки в Могилянці, хоча й не завершив повного курсу, бо знову зайнявся викладацькою діяльністю і поїхав з Києва. Однак пізніше він знову повернувся до міста на схилах Дніпра. І саме у той візит навесні 1770 року з українським філософом трапилася справді містична історія. Сковороді на той час було вже 48 років. Подорожуючи, він прийшов у Китаєву пустинь. На той час це було за околицею міста. У монастирі філософ прожив приблизно 3 місяці. Очолював обитель його двоюрідний брат Іустин. За свідченнями сучасників, навколо Григорія Савича завжди збирався гурт людей. Щоправда, вважали вони його дивакуватим, мало не юродивим. А він, незважаючи, грав для них на сопілці. Однак зненацька чоловік захотів покинути це місце і почав просити брата дати йому подорожню – документ на безкоштовний проїзд кінним транспортом. Але Іустин не погодився, та ще й образився, бо він намагався продемонструвати максимум гостинності Сковороді. Зрештою, чоловіки посварилися, і мандрівний філософ відправився до Києва на Поділ. Він хотів відвідати свою альма-матер і попросити подорожню в однокашників. Але ледь він дійшов до того місця, де стояла нещодавно зведена Андріївська церква, як в ніс йому вдарив трупний запах. А через 2 дні у Києві виникла епідемія чуми, і почалася вона на Подолі, куди він так і не дійшов. Чума ця, про яку йдеться, 70-71 року, вона ж прокотилася величезним простором цієї Східної Європи, зокрема. Тобто вона, з Речі Посполитою, дійшла сюди, потім звідси покотилася на Росію і так далі. Тобто, чи він це відчував якимись чакрами своєї душі, чи він просто знав, що вона вже є десь на правому березі Дніпра і що сюди рухається, сказати важко. За 2 місяці в Києві від чуми померло 1/3 населення. І лише навесні 1771 року епідемія припинилася. Усі скептичні друзі Сковороди, котрі запевняли його, що немає жодної небезпеки, померли від недуги. А Григорій Савич прожив ще чверть століття і написав ще чимало робіт. Однак